летить. Мінометка, скоріше всього. Насправді, там, поблизу річки Чорний Жеребець, неподалік лиману, нині літає все. Мінометка, потім гаубиця якась, 120-150-ка. Каби бувають. Вчора був, просто ляпнув десь на полі, так не вміють. Фактично дві хвилини звідти. Тут 5 хвилин долетіли, бахнули, наступний борт. Це їх робота – споряджати. Готуємо борт до виліту. Ніколи в житті не думав, що буду займатися такою справою. Це буде осколочно-фугасна. Має зробити свою справу. Забезпечувати якісний сигнал. Моя задача піднімає на трастер з транслятором, покращує типа зв'язок для FPV. Я як би бачу на екрані, куди він летить, то я антен. Враховувати цілі. О, він став, біжить, бачу, його налякав взрив якийсь. Плюс ведем. Але зрештою всі гуртом вони екіпаж ударних FPV-дронів 67-ї механізованої бригади, що воюють літаючи. Максимум було 35. Ого. Це так тупо. Раз. Це один, шторм був якийсь? Один за одним, так. Це як Невські забирали. Тоді 41 з техніки було, тоді там і піхоти купа було. Старання всієї групи, аби вона, Фіолет, вдало стартувала і точно заходила на ціль. Хвилина і взліт. Хвилина зліт плюс. Він там біля трактора, далі десь в кущах. Хочеш вбити, здуваємо. Летимо, працюємо. Борт в небі. Треба розвернутися. Заходимо на ціль, спостерігайте. Плюс-плюс, спостерігайте. Під деревом. Зайшли. Їй трохи за 20. Раніше на Хмельниччині вона шила брюки із сорочками та вже майже рік, як у війську. Половину того терміну літає по багато разів щодоби. Січі ще нема, але сотня вже повинна бути. У нас пройшла ротація, скільки було максимально валіть? 20? 20. На терни ж лізе. У нас весь час штурмує. Так, на терни якраз лізе, піхоту нещодо. Так, один, два, три побігли, четверо. У надрузки розтрощених тернах, кажуть дроноводи 67-ї бригади, дотепер залишаються цивільні. По кілька разів на добу, кажуть наші воїни, от спостерігають таку картину, коли у вщент зруйнованих тернах цивільні жителі просто ходять по вулицях. Ось зараз людина йде просто в напрямку лінії бойового зіткнення, ну відверто кажучи, не зрозуміло, що дотепер цивільні роблять у цьому вщент зруйнованому селищі. Вижити просто на лінії вогню шансів майже немає. Теж цивіл, жіночка лежить. Оце загибло, так? Да? Ну, вони тут закінчили. Це вони тут сиділи, як вчора. Штурмували, чи просунулись, не просунулись, невідомо. Кількістю задавлюють, групу за групою посилають. Саме на терни, каже командир взводу ударних дронів 67-ї механізованої, московити наразі скеровують у секторі більшість своїх штурмових груп. Не було ще, напевно, дня за останні тижні три, щоб не штурмували. Вони заходять штурмовою групою, 5-6 людей, там 2-3 закріпляться і так по чуть-чуть продвігаються. Ну, в середньому завжди мінімум половина їхньої групи, напевно, 200-300 завжди, але половина закріпляється. Аби здатних закріплятися, московитів меншало з кожним вилітом, кабан цілодобово прискіпливо перевіряє перед стартом кожен дрон. В підвалі сидять нас і чекають, двоє чи троє. Включать! Так, що запобіжний місце. Готово! Фіолет запевняє, для неї геть немає різниці вишукувати і бити московитів в день чи темною порою. Що, заходимо, відпрацьовуємо в тепло, що бачимо? Так. Ми, в принципі, біля цілі. О, да, оце два ж меха. Вони... Давай, зразу голову, будь ласка. Головне, попади в них. Заходимо в перші дерева. Бачимо двох, бачимо, лежать. Ой, прям в них. Прям хребтину. Прям хребет, плюс. Вони роблять старт за стартом, несучи смерть окупантам з повітря. Все, тікаємо. Готово! Злітаємо? Так. Все, давай.
шість штурмовиків їх повилазило, вони в підвалі не збирались, спучились. І геть не приховують у втіхи, коли вдається зменшити кількість ворожої московицької штурмової зграї. Заходь з їхньої сторони, може не сховались зараз, почули тебе. Чергове, заходимо зі сторони Тернів у вікно. Є! Зайшли. Зараз дим розвіється, дивимося. Плюс-плюс, давайте очікуємо, що туди повторяти тоді. Прапор у їх бліндажі ніби натякає, тут безперервно чатують безжальні до ворогів воїни. Та щойно видається вільна хвилина, стає зрозуміло, вони лише тимчасово до перемоги вдягли обладунки. Мені подобається кава, мені подобаються книжки. Все, це щастя. З передової на Донеччині Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».